У пана Євгена є поганий сусід. Це недобросовісна аптека. До неї вишуковуються наркомани, адже тут, на лісовому масиві, препарати кодепсин та котерпін продають без рецепта. Кияни намагався їх зафільмувати на відеореєстратор. Натомість наркозалежні побили машину. Розбили ці наркомани вечором, розбили стекла в машині, зняли регістратор, причинили ущерб. Я це все встановив за свої гроші, купив ще один регістратор. Встал сюда и снимал эту очередь, когда тут был какой-то переучет, снимал очередь из 25 человек примерно. Они потихонечку там, когда аптека открылась, рассосались, там зашли, вышли и так далее. Євген разом зі ще одним місцевим жителем звертався до власника аптеки з проханням не продавати таблетки наркоманам. Звертався і до прокуратури, та все намарно. Три письма написав в прокуратуру, в МВД, участкову. Сказали, що, поймите, нічого не зміниться, просто бывшие менты, как они их называют, бывшие, не при власти, говорят, они их сами крышуют, они договариваются с прокуратурой, и все сливается в никуда. За словами Євгена, просто під його вікнами наркозалежні споживають таблетки і навіть не ховаються. Один із жителів лісового масиву столиці звернувся до громадської організації «Синдикат». Активісти відправили на контрольну закупку свою людину, яка купила те, що без рецепта продавати заборонено. Послухайте, коли псин? Ви знаєте, може, по рецепту. А можно без? Пускай что у вас дома. Спасибо, Надя. За рецептом препарат коштує майже 20 гривень. Без рецепта ледь не вдвічі більше – 30-35 гривень. Докази халатності фармацевта зафільмовано. Далі по плану – рейд на аптеку. Але йому передує так званий суботник. Активісти збирають упаковки від таблеток «Котерпін» та «Кодепсин» неподалік від аптеки. «Котерпін». Что там? Котерпин. Кидай сюда. Котерпин. Это разнообразие. Масштаби вражають. Лише за 10 хвилин активісти зібрали кілька пакетів з помаранчевими блістерами. Наркозалежні, які куплять різні наркотиковмісні препарати, кодепсин та котерпін, які продаються там без рецептів та без чеків, вони ходять їх їсти або йдуть по дорозі десь там додому, їдять, і там наші хлопці зараз прибирають. Або йдуть по дорозі сюди, і тут в подворотні або в лісі. Упаковки від цих двох препаратів ми познаходили і безпосередньо під стінами аптеки. Активісти знімають рекламну вивіску, адже, на їхню думку, це вже не аптека, а наркопритон. До самого закладу синдикат заходить не з порожніми руками. Доброго дня. Значить, ми вам принесли упаковочки. Упаковочки. Ми принесли назад. Активісти пояснюють, на жаль, заяви в міліцію не надто допомагають у боротьбі з такими аптеками. А також розповідають про власників українських виробників кодовмісних препаратів. Вони потім лякаються інших рейдів і на деякий час або не взагалі припиняють займатися цією своєю злочинною справою. Того самого кодепсина, якого тут більш за все продавали, він є один із власників, він хоче стати, скажімо так, міністром охорони здоров'я. Фармацевтична корпорація, яка Котерпін випускає, один із власників є в списку 8 осіб, яких МОЗ поставив на голову Держлікарської служби, тобто тої, яка зараз функція якої входить і контроль за обігом наркотиків. Наразі активісти вимагають у Мінздрава поставити ці препарати на предметно-кількісний облік. Фармацевт аптеки на Лісовому усі звинувачення відкидає. По-перше, його ніхто не знімав із обліку. Це раз. Одна пластина продається без рецепту, це два. Більше двох продається за рецептом. Тому не там ви починаєте свою роботу. Починати її треба зверху. Зверху – це про Мінздрав. Однак на законодавчому рівні вже заборонено продавати кодепсин та котерпін без рецепту. Це підтверджує лікар-нарколог і пояснює, що ці препарати назначають при лікуванні кашлю. Препарати, содержащі кодеїн, вони розраховані на те, щоб оказувати противокашлєвое дійство. Тому що само вещество кодеїн, воно подавляє кашлєвий рефлекс. От, о тому, що вони будуть оказувати при неправильной дозировке психостимулирующее действие фактически для некоторых категорий станут наркотическим, то есть токсическим веществом, вызывающим наркотический эффект, а потом и зависимость,
ізначально ніхто не предполагав. Доза кодеїну вмісних препаратів для наркозалежних, їхній вплив на організм, а також лікування – це все індивідуально, каже нарколог. Однак порівнює постійне вживання цих препаратів з ядом. Якщо організм хронічно отравляється ядом, скажімо так, а в такій дозі він фактично вже є ядом, то йде змінення всього – від психічної сфери, где может формироваться даже шизофреноподобная симптоматика, так что от больного шизофрении такого человека чуть тяжело. Вот, соответственно, поражается печень, внутренние органы. И это не просто локальное свавілля однієї аптеки, это бизнес. Представьте себе, что если для лечения людей, страдающих бронхитом там, или пневмонией, ну, условно, там 1000 упаковок надо на город, а есть возможность продать 100 тысяч упаковок, потому что есть люди, которые употребляют данное вещество. Кто на этом зарабатывает? Те, кто завозит препараты, те, кто их хранит, те, кто их продает, и те, кто делает вид, что он этого не замечает. До аптеки приїхала слідчо-оперативна група. Оперативники кажуть, що про цю аптеку раніше не чули. Касательно этой аптеки... Именно касательно этой аптеки я, например, не знаю. Раптово з аптеки виходить троє людей, які, очевидно, ховались від камер. Активісти кажуть, дівчина в рожевій футболці – це і є той фармацевт, який продав їхній людині таблетки. Активісти передали відео з контрольної закупки правоохоронцям та написали заяву. Ми передали нашу заяву до правоохоронних органів. Ми завжди так робимо. На жаль, лише інколи вдається зв'язатися та дізнатися, хто є слідчим, і інколи лише вдається зустрітися з тим слідчим. Тобто, з, наприклад, 4 аптек, лише в одній нам вдалося зустрітися зі слідчим, і вона дуже порядно все повела. В інших навіть дозвонитися нереально. Значить, далі що буде? Далі будуть проходити, якщо захоче, якщо буде адекватний слідчий, якийсь, наприклад, молодий та не зіпсований системою, то він буде проводити якісь певні слідчі дії, після чого він передасть цю справу матеріали в прокуратуру, і в прокуратурі ці матеріали зільють кудись. До синдикату звернулися кияни, які повідомили, що в Києві є ще принаймні 5 таких недобросовісних аптек. Людмила Кушнір, Марк Гаврилов і Данило Спірюхін. Телеканал «Еспресо».